Цього разу давайте дізнаємось про відношення об'ємів подібних трикутних пірамід. Якщо коефіцієнт подібності двох подібних тіл обчислюється за допомогою співвідношення їх відповідних лінійних розмірів чи елементів, як m до n, то об'єми двох подібних тіл відносяться як куби їх відповідних лінійних розмірів чи елементів. М в кубі до n в кубі. Давайте детальніше розглянемо на прикладі. Подивіться на малюнок праворуч. Маємо дві подібні трикутні піраміди, позначені як піраміда P та піраміда Q. Коефіцієнт подібності пірамід обчислюємо за формулою і отримуємо 9 плюс 3 так відноситься до 3, як 12 до 3 і як 4 до 1. Відношення об'ємів трикутної піраміди P і трикутної піраміди Q становить 64 до 1. Відношення об'ємів трикутної піраміди P та тіла A становить 64 до 63. Об'єм тіла A дорівнює об'єм піраміди P помножити на 63/64. Таким чином, ми дізналися, як обчислити об'єм тіла, використовуючи відношення об'ємів подібних геометричних тіл. А зараз потренуємось. Натисніть паузу і спробуйте самостійно виконати завдання. Після того, як завершите, знову увімкніть звук і перевірте, чи правильно все розв'язали. На малюнку праворуч, в результаті перерізу правильної трикутної піраміди P площиною паралельної основі, утворилася трикутна піраміда Q та тіло A. Якщо висота правильної трикутної піраміди Q становить половину від висоти правильної трикутної піраміди P, то давайте визначимо. Вправа перша – коефіцієнт подібності пірамід P та Q. Вправа друга – об'єм піраміди Q, якщо об'єм піраміди P становить 56 см3. Вправа третя – об'єм піраміди P, якщо об'єм тіла A становить 35 см3. Отже, давайте звіримо відповіді. Вправа перша – Q так відноситься до P, як 1 до 2. Вправа друга – об'єм піраміди Q дорівнює 7 см3. Вправа третя – об'єм піраміди P становить 40 см3. Чи вийшло у вас правильно виконати усі вправи? Наприкінці заняття підведемо підсумки, узагальнимо і систематизуємо набуті знання. Якщо коефіцієнт подібності двох подібних тіл обчислюється за допомогою співвідношення їх відповідних лінійних розмірів чи елементів, як m до n, то об'єми двох подібних тіл відносяться як куби їх відповідних лінійних розмірів чи елементів, як m в кубі до n в кубі. Коефіцієнт подібності трикутних пірамід P та Q становить 4 до 1. Відношення об'ємів трикутних пірамід P та Q становить 64 до 1. Відношення об'ємів трикутної піраміди P та тіла A становить 64 до 63. Об'єм тіла А становить об'єм піраміди Пі, помножений на 63/64. На сьогодні наше заняття завершено.